9-10 жовтня на майданчику зі штучним покриттям футбольно-спортивного комплексу станції імені Тараса Шевченка «Локомотив» проходили ігри відкритого чемпіонату міста Сміла з міні-футболу «Локомотив Ліга 2021». Ці змагання тривають з 2013 року, і раніше вони були більш масштабними, зазначають засновники цього чемпіонату. У бій вступали і команди залізничників, і приїздили футболісти з Черкас. Цього разу брали участь 4 команди – 2 смілянські, «Патріот» та «Сміла Енерго», та 2 районні – «Колоси» з Березняків та «Старт» із Костянтинівки. У фінальній запеклій грі зустрілись команди «Патріот» та «Старт». Організаторами чемпіонату вже традиційно виступають футбольно-спортивний комплекс імені Тараса Шевченка «Локомотив», Федерація футболу міста Сміли та відділ молоді і спорту. Люди просто по спортивному злі б'ються за свій результат. Зараз ми проведемо нагородження того, що заслужив. Але я вам скажу, що ці нагороди, я не знаю, як для вас особисто, вони не мають значення, тому що для мене ви всі переможці. Бажаю вам головне міцного здоров'я, подальших спортивних успіхів, досягнень. Дякую вам за вашу таку любов до спорту і щира подяка тренерам, організаторам, ветеранам футболу. Щиро вам дякую. Саме основне, що зберігаються спортивні традиції, це дуже приємно. Цей турнір, як ви знаєте, є завершальним календарі спортивному футбольному Сміли, міста Сміли та Смілянщини на сьогоднішній день. З 2013 року він проводиться, змінюється обличчя і чемпіонів, і призерів. Радісно, що змінюються часи, але залишаються ті, хто закоханий в цю гру, закоханий в футбол. Повболівати за учасників чемпіонату «Локомотив Ліга» прийшли і ветерани смілянського футболу. Тож їм була доручена почесна місія – вручати нагороду переможцям. Третю сходинку змагань посіла команда «Сміла Енерго» зі Сміли. Другими стали футболісти «Старти» з села Костянтинівка. Перемогу виборола команда «Патріот» міста Сміли та отримала кубок чемпіонату. Тепер дві команди-переможці незабаром будуть брати участь у змаганнях Кубку Леонтія Мороза.